Всім привіт! З вами знову Юрій, Житомирський міні-трактор. Показуємо наше наступне переобладнання. Старичок, 8 кінських сил, зубр, без валу відбору потужності. Ось такий тракторець привіз клієнт, каже, мені фреза не потрібна. Зробіть міні-трактора з трьохточковою вашою навіскою, щоб він все працював зручним підйомом. Ось такий получився тракторець. От швиденько ми його зробили, бо клієнт каже, ще не садив картоплю. Ось такий получився тракторець. На восьмерки, ось показали, як ми руля багато, хто каже, там руля не моно, ну на восьмерки його можна тут положити вже досить непогано. Ось таким чином положили, бо десятка, дванадцятка, там довгі двигуни і там геть не моно покласти. Ось такий тракторець. Таке цікаве замовлення по переобладнанню мотоблоків трактора, по замовленню комплектів для самостійного переобладнання. Пишіть, дзвоніть, привозьте, замовляйте, зробимо вам також самого тракторця.